дитячі сяючі очі та щирі посмішки – це те, що вселяє в нас щоденну віру в перемогу та мир. Тож Кам'янець-Подільська міська рада з усіма небайдужими організовує чимало заходів для дітей-переселенців. Серед них – майстер-класи, ігрові зустрічі із собаками, різноманітні акції, забави та івенти. Нещодавно відбувся один із наймасштабніших заходів – івент-акція «Діти дітям». Ми поспілкувались із ініціатором проекту, тож далі – пряма мова. Сама ідея проекту з'явилася тоді, коли почалася повномасштабна війна в Україні. Ми поселяємо біженців. На сьогоднішній момент ми поселили вже більше 200 біженців у своїх приміщеннях. І бачимо, наскільки діти приїжджають замкнуті в собі, наскільки вони стривожені. Тому виникла ця ідея, щоб діти зустрілися трішки з зірками, трішки з аніматами, трішки розважились, забули, що в нас ведуться бойові дії. Організація проекту відбулася швидко після того, коли я зустрівся з Василем Кольтеленко, це, скажімо, голова зіркового десанту у Кам'янці-Подільському, який вже допоміг знайти приміщення, і вже ми склали детальний план дій. З усіх зірок був присутній Дмитро Суржиков, Андрій Безкровний, Олексій Завгородній, Василь Котляренко, Віталій Мрачковський, Юлія Сахневич. Для того, щоб проект дійсно відбувся, над ним попрацювали декілька професіональних людей, які знаються на своїй справі. До нас також залучилася підтримка Сергія Малія, це обласна військова адміністрація. А також проект був би не вцілений, якби не було б підтримки Кам'янець-Подільської міської ради.